Національному університеті Острозька академія відбувся щорічний конкурс першокурсників «Візитівка». 6 команд від кожного факультету показали, на що здатні. Вони розважалися, танцювали та співали, аби вибороти бажане гран-прі. Оцінювало виступи учасників журі у складі 6 заступників деканів із навчально-виховної роботи на чолі з проректором Русланою Каламаш. Підбивши підсумки, журі визнало, що не було жодного факультету, який би не показав гідний рівень підготовки та велике бажання перемогти. Одна із організаторів візитівки розповідає, що підготовка до виступу проходила інтенсивно. Першокурсники активно готувалися, придумували жарти, сценки та багато часу проводили на репетиціях. Організація відбувалася близько 2 тижнів. Звичайно, найважчими були останні 3 дні. Зранку до ночі проводилися тяжкі, довгі репетиції. Кожен із факультетів отримав відзнаку у певній номінації. Зокрема, гуманітарний факультет – за музичність, факультет політико-інформаційного менеджменту «Нова генерація» – за доцільність та влучність жартів, факультет романо-германських мов – за оригінальність, інститут права імені Малиновського – за артистичність. Команда економічного факультету стала переможцем глядацьких симпатій і отримала відзнаку за оригінальність. А гран-прі конкурсу вибрав факультет міжнародних відносин, отримавши відзнаку за динамічність. Мені здається, що такий конкурс потрібно проводити, перш за все для того, що це є представлення першого курсу. Мало хто знає, можливо, перший курс, але після такого конкурсу, після того, як ми побачили їхні таланти, побачили те, що вони можуть, що вони співають, що вони жартують, дуже приємно з ними бути знайомими, такими, якими вони є. Візитівка 2012 стала справжнім святом як для новоспечених спудеїв, так і для глядачів. Увесь концерт у залі панувала феєрична атмосфера та шквал позитивних емоцій. Цього року я можу сказати, що я була приємно вражена, тому що мені дуже сподобалися першокурсники, їхні свіжі жарти. І я побачила, що справді є багато ентузіастів, амбітних і класних людей. Мені дуже сподобалось. Анастасія Волчук, Олександр Пахальчук, Острозька академія.